Не вщухають заворушення в турецькому місті Джизрен. Курди щоденно виходять на вулиці та влаштовують акції протесту. Демонстрації супроводжуються спаленням автомобілів та сутичками з поліцією. Активісти вимагають від турецької влади зробити більше для захисту населення в прикордонному сирійському місті Кобані, яке зараз в облозі бойовиків із угруповання «Ісламська держава». Подібні акції протесту спалахують і в інших містах – Стамбулі та Анкарі.